Військовослужбовці та їхні сім'ї заслуговують на матеріальну підтримку. Кілька рішень задля виділення коштів з міської скарбнички підтримали депутати на черговій сесії Ужгородської міської ради. Ми прийняли і програму про виділення коштів при придбанні житла в кредит військовослужбовцями. Є державна програма, і ми також будемо допомагати там в першому внеску для того, щоб їм полегшити виплату цих фінансів кредитній установі за придбання житла. Герою України Олександру Козловському виділили безоплатно у власність однокімнатну квартиру по вулиці Івана Франка. А от питання компенсації Баранинській територіальній громаді за використання двох ділянок під сміттєзвалище та кладовище вкотре викликало дискусію і відправлене на довивчення. Депутати насправді не дійшли згоди щодо передачі субвенції в Баранинську ОТГ. Є непорозуміння в депутатському корпусі. Спочатку була сума 20 мільйонів, зараз йшлось про 5 мільйонів субвенцій. Це така собі джентльменська угода із Баранинською ОТГ, тому що на території Баранинської ОТГ в Ужгородської міської ради є земельна ділянка, де планують розширити кладовище, але для того, аби його там зробити, потрібно, аби громада на місці підтримала зміну цільового призначення і там певні процедури ще потрібно провести, аби ця земля стала придатною для поховань. Тобто йдуть дискусії між Баранинською ОТГ і Ужгородською міською територіальною громадою, і поки вони остаточно не вирішать це не дійдеться спільної згоди, то це питання наразі депутатський корпус не підтримав. Ще кілька земельних питань на засіданні не підтримала більшість депутатів. Одні з найважливіших рішень сесії – це було не дозволено кілька земельних ділянок дати під приватизацію, деякі передати в оренду. Ці питання відклали на довивчення, тому що не було спільної згоди про передачу строком на 3 роки ділянки там в оренду. Дофінансували програму підтримки комунальних підприємств міста. У зв'язку з тим, що періодично змінюється вартість, в першу чергу, це електроенергії. І в нас, наприклад, навіть по комунальному підприємству «Водоканал» ми маємо зараз збитки 8 гривень на одному кубічному метрі води, в зв'язку з тим, що левова частка коштів для подачі води споживачам саме йде на покриття вартості електроенергії. І ми змушені компенсувати ці кошти для того, щоб ми вчасно могли отримати питну воду і відповідно відвести води на очисні споруди. Також програму компенсації пільгових перевезень підтримали депутати. Міська рада компенсовує перевізникам за те, що вони перевозять пільговиків. В Україні пенсіонери, там ще інші категорії їздять безкоштовно, і міськрада компенсовує це перевізникам з міського бюджету. Підняли питання актуальне для містян – коли будуть картки Ужгородця? Наразі 30% пільговиків міста подали заявки на їх отримання. На даний момент проходиться затвердження диференційованого тарифу. Є виграний конкурс на оператор електронного квитку, який планує встановити інвестувати в обладнання та програмне забезпечення. Сума близько 600 тисяч євро. Якщо через 3 тижні закінчиться термін ухвалення регуляторного акту і буде підтримано визначковий диференційований тариф, то з вересня місяця вже будуть стояти обладнання та система на комунальних автобусах. Приблизно з цього часу вже почнеться видача карток для обліку пільгового проїзду. Окремо голосували депутати за перейменування 5 вулиць. 2 з них незабаром замінять – Івана Тургенєва на Руслана Ференці, а Павла Пастеля – на Данила Богуславського. Прийнято рішення по перейменуванню вулиці в честь Данила Богуславського. Це вулиця, яка з'єднує колишню вулицю Джамбула із вулицею Минайською. Це за готелем Закарпаття. Тобто Данило точно заслужив на те, аби в його честь в Ужгороді була перейменована вулиця. І про позитивне нагородили найкращих юних спортсменів міста, призерів змагань з гандболу та дзюдо. Порядок денний не вичерпано, оголосили перерву до 29 червня.